Надіюсь, цей ролик був для вас досить мотиваційним. І в першу чергу хочу запитати Віталіка, який казав, що буде писати книжку, як просувається робота. Наразі більше 70 сторінок вже готово написано, тобто приблизно це 60% книжки. Тобто досвід з попередніх ігор мозку разом в співпраці з Ростиславом пішла на користь. Звичайно. Я зрозумів. Добре, тоді ми по традиції похлопаємо собі за те, що ми прийшли сюди. І так, ігри мозку 2.0. Коротенько, чим вони відрізняються від попередніх? Попередній це був довгий вступ, довга презентація, самопрезентація, тобто ми показували, хто ми є і чому ми маємо це розповідати. Тепер ми зразу переходимо до діла і зразу будемо шукувати мозок потоком інформації. Що ж, в першу чергу я б хотів вам запрезентувати таку річ, як мозгову активність. Мозок завжди проявляє певну активність своїми мережами нейронів. Тобто, в даний момент в кожного в голові в нас зараз нейрони засвічуються і передають сигнали між собою, формуючи мережі, які вже керують нами, які створюють певні асоціації, створюють певні мотиви наших дій, дають нам певні висновки для того, щоб ми робили подальші дії. І є така річ, як електроенцефалограф. Він дає можливість виміряти хвилі, які випромінює наш мозок. Тобто, як тільки нейрони починають пульсувати таким чином, вони випромінюють певні хвилі над нашою головою, і мозок працює ніби хвилями. Тобто, він піднімає свою активність, опускає активність, піднімає активність, опускає. І що це нам дасть? Розуміння. Ми розуміємо, що в нас є три рівні сприйняття. Нам потрібно розуміти, коли, на якому рівні ми знаходимося, для того, щоб переходити завжди на ті рівні, які для нас є більш ефективними. Перший рівень – це є зовнішній рівень. Він має від 20 до 40 циклів в секунду. Тобто за одну секунду мозок випромінює від 20 до 40 циклів. Тобто ми бачимо, графік не зовсім рівномірний, але це стан бодрості, це стан, в якому ми зараз перебуваємо. Хтось перебуває на 20 циклах, хтось на 25, хтось на 30, хтось на 40. Тобто кожен із цієї шкали може пересуватися до більш швидших режимів, до повільніших режимів. Що це означає? Коли мозок випромінює 20-40 циклів в секунду, це схоже на шум. Тобто бачили картинку шуму. Такий самий шум знаходиться в нашій голові. Тобто ми не можемо кристалізувати нашу думку. Нас всі асоціації, які приходять ззовні, отримують автоматичну відповідь. В нас мозок працює в автоматичному режимі. Одним із слоганом нашого тренінгу ігри мозку є «Перестань жити на автоматі». Коли ми функціонуємо в такому режимі, ми функціонуємо якби на автоматі. Ви зараз всі подумаєте, та ні, я свідомо живу, я усвідомлюю кожен свій рух, кожен свій крок. Але насправді тільки близько 5-3% дій в день – це є дійсно ті дії, які створюють якісь нові сценарії. Насправді все вже записано на автоматі в голові, все передбачено наперед, і все автоматичними реакціями постійно відбувається. Коли ми перейдемо на нижчий рівень, який має від 7 до 14 імпульсів в секунду, він більш стабільніший і він більш рідший. Тобто тут думки уповільняються, і це рівень наших фантазій, це рівень наших снів, це рівень нашої уяви, це рівень медитації і це рівень самоусвідомлення. Можливо, чули про просвітлених людей, про людей, які усвідомлюють свої дії. Часто буває таке в буддизмі, в Тібеті говорять, що там таких багато. Це перевірити можна тільки оцією річчю електроенцефалографом. Іншим способом це зробити неможливо, тому якщо маєте просвітлену людину, ведіть його в
центр, де є енцефалограф, і там ми зможемо перевірити, чи дійсно ця людина є такою. Ми будемо прагнути через всі етапи нашого тренінгу, а буде ігри мозку 3, 4, 5, 6, 7 і ще далі і далі. Ми будемо прагнути перейти в такий стан для того, щоб оптимізувати роботу свого мозку, для того, щоб діяти завжди ефективніше. Наступний рівень, він йде від 2 до 7. Це рівень перехідний, коли рівень сну перетікає вже в рівень пустоти. Що це означає? Цей рівень як ліфт, який возить інформацію з підсвідомості в свідомість. Тобто, напевно, ви чули, в 20 столітті жив такий цікавий психолог Зигмунд Фрейд, який відкрив оці рівні психіки. Він сказав, що є свідомість, є підсвідомість, і є ще більш глибинніші рівні, хоча він їх ще не досліджував. Вже його учень Карл Юнг вже більш детальніше описав ці моменти. Але завдяки йому ми знаємо те, що під час дня ми засвоїмо певну інформацію, і під час глибокого сну, який буде наступним рівнем, ця інформація ніби сходить з накопичення рівня свідомості до підсвідомості, і кожного ранку ми прокидаємося вже чуть-чуть іншими. Ми прокидаємося тими, хто засвоїв ту інформацію попереднього дня. Якщо це була інформація негативна, якщо це були якісь погані емоції, якщо це були погані відчуття, погані події і погані реакції, тоді це стає автоматизмами на наступний день. І так з дня в день, з місяця в місяць, з року в рік ми формуємо оцей кістяк, який ми називаємо «я». Останній рівень, рівень 1-2 цикли в секунду. Це рівень пустоти, це рівень відбувається кожних 40 хвилин під час нашого сну, це рівень глибокого сна. Тоді не сняться сни, тоді наш зрачок повністю розширюється і замирає, тоді організм так якби перезагружається. Тут ми отримуємо повністю обновлення себе, і тут важливо розуміти, що це відчуття є, і навіть деякі медитатори професійні доходили до таких рівнів під час свідомої медитації. Вони переходили в цей рівень і на цьому приладі заміряли, вони дійсно доходили до такого циклу. Це стан блаженства, це стан недвоїчності, про що ми будемо говорити в наступних іграх мозку. І так, щоб краще зрозуміти оце порівняння про слої нашої психіки, ми розділяємо по отаких категоріях. Тобто свідомість – це є вершина айсбергу. Це те, що, чим ми зараз реагуємо, чим ми зараз мислимо, це дуже малий відсоток, і це потрібно усвідомлювати. Підсвідомість – це є дуже великий відсоток, майже до 98% формує нашу особистість, впливає на наші реакції, впливає на наші дії. Тому програмувати підсвідомість і тримати свій мозок в чистоті, тобто створювати тільки позитивні реакції, дуже важливо в нашому житті. І є ще глибші рівні, це несвідоме. Зараз йдуть відкриття такі, як трансперсональна психологія, яка відкрила трансперсональні рівні психіки, коли є колективне безсвідоме, тобто певна група, вона зливається в якесь колективне несвідоме, і ви, напевно, відчували, коли ви в певній групі робили брейншторм, якийсь мозговий штурм, ви відчували якісь нові думки, які би ви ніколи самостійно не могли придумати. Або, наприклад, коли ви приходите додому, ви відчуваєте також певне відчуття якоїсь особливості обстановки, коли ви з рідними спілкуєтеся, які протягом цілого життя впливають на ваші думки, на ваші мотиви. Також ми чітко знаємо, що матір завжди відчуває свою дитину, і коли з нею щось стається, вона також відчуває якісь певні імпульси. Це на рівні колективного несвідомого. Але є колективне несвідоме ще цілого людства, про що ми будемо говорити в наступних іграх мозку, ми розглянемо більш детальніше трансперсональну психологію. І що ж,
для того, щоб ми ввійшли в цей цикл наших тренінгів ігри мозку, ми починаємо розгортати це з глобального такого бачення. Тому що ми всі тут зібралися, ті, хто займається саморозвитком, хто бажає стати кращим і хто бажає краще самоуправлятися. Тому ми розглянемо зараз організацію Всесвіту для того, щоб нагадати собі, для того, щоб, можливо, хто не знав, це розумів, усвідомлював, керувався цим в житті. Що ж, почнемо з мікросвіту. Мікросвіт – це рівень клітин, молекул, атомів і також елементарних частин, які називають кварками. І нам потрібно усвідомлювати, що атом складається з ядра і електронів. Тут таке дуже важливе розуміння, яке для нас надалі буде впливати на наше розуміння подальшого матеріалу. Ядро атома разом з електроном атома, який обертається навколо ядра, їхня сумарна площа – це є 0,12/1% від загальної площі атома. Получається так, що атом практично на 100% складається із пустоти. І тут дуже важливе поняття. Чому моя рука, яка складається практично на 100% з пустоти, не може пройти через стіну, яка складається також на 100% із пустоти? Тому ми не можемо прив'язуватися до матеріальності як до абсолютного. І ми будемо розуміти це на конкретному наступному науковому досліді, який ми будемо зображати далі. Макросвіт. Макросвіт виглядає так. Це комп'ютерне зображення Всесвіту в максимальних рівнях. Тобто, коли Всесвіт зжали склали модель Всесвіту і зжали його до такої картинки, получилося таке зображення. Ми розуміємо, що він складається також з певних тканин, які формують зображення такої павутинки. Чому це важливо бачити цю картинку, ми побачимо далі. Співвідношення мікросвіту і макросвіту. Тобто, наскільки ми будемо заглиблюватися в макросвіт в висоту, настільки ми можемо заглиблюватися в мікросвіт в глибину. Тобто, ні в висоті, ні в глибині немає меж. І на всіх рівнях є співвідношення такі, що все настільки схоже, і все будується на таких гарних моделях, які ми будемо розглядати в наступних іграх мозку, що стає зрозумілим, що Всесвіт будується на конкретних законах, і одною із найважливіших місій нашого життя – це проявити ці закони і підлаштувати наше життя в згоді з цими законами. Тому що якщо ми будемо керуватися цими законами Всесвіту абсолютними, тоді ми будемо більш ефективнішими в нашому повсякденному житті. Виходить так, що в нашій голові з попередньої лекції ігор мозку ми згадували про наш мозок. Він складається з трильйону нейронів. Це приблизно стільки, як зірок на небі. І це означає, що певна модель Всесвіту є в нашій голові. Тобто ми між вухами носимо маленький Всесвіт. Тому коли ми спілкуємося з іншою людиною, коли ми з нею взаємодіємо, нам потрібно враховувати, що в неї в голові є свій Всесвіт, а в нас є свій. Тобто ми по-різному бачимо світ. Мозок однієї людини відрізняється від іншої настільки структурою своєю, що це подібно до того, як відрізняється мозок лисиці і мозок вовка. Тобто ми кожен настільки по-різному бачимо цей світ, ми своєю призмою бачення настільки переломлюємо це сприйняття, що об'єктивізму не буває. Ми всі тільки суб'єктивно його бачимо. От, це порівняння, як виглядає клітина мозку. Це є нейрон з його аксонами. І це справа є Всесвіт. Бачите схожість? Тут практично повністю повторюється модель. І це незвичайна схожість. І ми переходимо до наукового досліду, який показав дуже-дуже важливу річ, яка переломила взагалі розуміння матеріального світу. Це
корпускулярно-хвильовий дуалізм. Що це означає? Якщо ми уявимо такий досвід, поставимо такі дощечки і між ними зробимо дві дірки. Якщо ми кинемо камінь перед ними, з'явиться хвиля. Коли ця хвиля пройде через ці дві дірочки, ці хвилі почнуть взаємопроникатися і з'явиться дуже багато хвиль, які перетнуться і зроблять отаке зображення на задній дошці. Тобто в якихось місцях буде багато перетину і вони сильніше вдарять, а в якихось місцях буде багато перетину, що вони просто поглинуть одна одну. І з'явиться отака полосате таке зображення. Далі, якщо ми будемо через ці дошки стріляти шариками, деякі шарики відлетять, відіб'ються, а деякі шарики прилипнуть на задньому екрані, які пролетіли через ці дві дірки. Чому це варто розуміти? Тому що якщо ми зробимо цей дослід з елементарними частинками, наприклад, фотонами світла, як тут зображено, але аналогічно відбувається і з електронами, якщо ми кожним електроном почнемо стріляти, тоді відбудеться те, що вчені просто їх шокувало. Елементарні частинки поводяться як хвиля, але не як частинки. Тобто вони не є такими шариками, як ми показували перед тим, вони поводяться як хвиля. Змінює взагалі наше розуміння матерії як чогось такого твердого і абсолютного. Це, по суті, хвиля. І тому ми розуміємо, чому атом, який складається практично із 100% з пустоти, він поводиться як тверда матерія. Що ж, зробили наступний дослід. Якщо частинка, яка летить до дирочок, поводиться спочатку як частинка, а на дошці вона відображається як хвиля, тоді поставили за цією дошкою з іншої сторони певний вимірювальний пристрій, який змушений був зафіксувати ці електрони і фотони, чому вони стають хвилею після проходу через оці шпаринки. Як тільки встановили цей спостерігальний прилад, якимось чудом електрони і фотони почали поводитися як частинки. І це новий шок. Тобто, якщо ми не ставимо спостерігаючих пристроїв, які будуть фіксувати ці електрони і фотони, тоді матерія поводиться як хвиля. Як тільки ми почнемо її спостерігати, вона почне поводитися як частинка. І завдяки цьому в концепції «Спільна ідея» вносимо такий термін, як спостерігач. Тобто спостерігач, по-російськи наблюдатель, це зовсім інший стан свідомості, коли ми спостерігаємо за тим, що з нами відбувається, ми фіксуємо всі наші дії, ми усвідомлюємо своє життя, і тоді ми творимо своє життя, а не живемо по сценарії, які нав'язані нам зовні. Ми розглянемо зараз три головних закони, для чого, в принципі, і відбувався цей вступ. Але зараз ми перервемося ще на одне коротеньке відео, яке підсумує ці всі знання, які були подані перед тим. І так, сьогоднішній найважливіший меседж – це є те, що ми, і тільки ми, можемо впливати на наше життя, і ми повинні це робити, а не жити по тій програмі, яке нав'язує нам суспільство. На попередніх іграх мозку ми розглядали сценарій, який нав'язується молодим людям, піди в школу, гарно її закінчи, стань відмінником, поступи в університет. В університеті здобуть червоний диплом, потім знайти високооплачувану стабільну роботу, відпрацюй 30 років, піди на пенсію і так відживи своє життя батарейкою в системі. Але
концепція «Спільна ідея» базується на тих знаннях, які якраз створені для того, щоб знищити цю парадигму, щоб створювати молодих людей таких, які будуть самі творцями свого життя, які будуть створювати свої сценарії, досягати своїх цілей і реалізовувати свої унікальні місії. І сьогодні ми розглянемо три головних закони. Перший – це ти програміст свого життя. Друге – це напиши програму свого життя, створи її. І третє – це живи по цій програмі, втіль її. І чому, і як я можу створювати програму? В нас, людей, є чотири унікальних якості. Перше – це самоусвідомлення, на чому закінчився ролик. Другий – це уява. Це те, що коли ми закриваємо очі, ми можемо уявити будь-що, що тільки було в нашій голові до того, або створити якісь нові образи. Це є совість, розуміння законів Всесвіту, розуміння тих правил, по яких варто грати, і які, от ми розглядали на попередніх слайдах макросвіт і мікросвіт, що вони побудовані на певних законах, які повторюються на різних рівнях. Так само совість – це є якраз усвідомлення цих законів на якомусь глибинному рівні. І дехто розвиває цю якість, а дехто просто її пригнічує. І незалежна воля – це та ж сама сила волі. І ігри мозку 3.0 будуть направлені на те, щоб повністю розкрити от цю якість як незалежну волю і як ним керувати краще. Що ж, перейдемо до першого закону. Ти програміст. Варто усвідомлювати те, що ми можемо міняти структуру нашого мозку, ми можемо створювати нові програми, нові сценарії. Якщо нам з дитинства нав'язували певні програми, які ми мали повторити за нашими батьками, або наші батьки створювали певні очікування від нас, і ми просто з відчуття жалості хочемо несвідомо їх задовольнити, тоді ця якість, цей навик, цей закон, ти програміст, розповідає, що ми можемо вийти із цієї залежності. І основною якістю, на якому базується цей закон, це є самоусвідомлення. Тобто, з чим відрізняється самоусвідомлення від усвідомлення, від неусвідомлення? Тоді, коли частинки матерії проходили через ті шпаринки, і матерія фіксувалася як хвиля, тут немає спостерігача. Тобто це просто матерія, яка працює на автоматі. Так само є паралель в нашій голові. Нас може все йти на автоматі. Тобто ми є реактивною людиною. Прийшов начальник, накричав на нас, ми зреагували на це, ми образилися, в нас вже поганий настрій. Тобто в більшості випадків самоусвідомлення – це керування своїм настроєм і своїми реакціями. Ми можемо вибирати свої реакції на різноманітні події. Падає дощ, це не означає, що ми маємо бути сумні. Ми вибираємо свою реакцію свідомо. Хтось не виправдав наші очікування, це не означає, що наша енергія, наші мотиви мають падати на низький рівень, і ми маємо просто свої руки опускати і більше не займатися цією справою. Тому що ми можемо вибирати реакцію, ми можемо бути наполегливими. Тут різниця людини, яка має цей навик самоусвідомлення, це проактивна людина, і людина, яка не має його, це є реактивна людина. Реактивна людина реагує автоматично, її можна порівняти з устрицею, яка просто лежить на дні океану, відкриває і закриває шлюз, щоб запустити і випустити воду. Більше нічого вона не робить. Проактивна людина, вона завжди потрапляє в якісь нові події. Це часто ті люди, які багато подорожують, це люди, які створюють певні якісь проекти, добиваються чогось такого, що інші би просто з відкритим ротом дивляться на їхні результати і кажуть, а та йому там батьки помогли, він був в тому місці в той час і так далі. Тобто ці люди, які творять, і перший цей навик – це є усвідомити, що ми можемо творити, що нам не обов'язково повторювати всі сценарії, якими нас запрограмували з дитинства.
І от, давайте зробимо одну вправу, яка нам дасть змогу зрозуміти цей навик. Прошу зараз закрити всіх очі і глибоко вдихнути. Наповні легені і видихаємо. Так, очищуємо повністю всі свої думки. У нас в голові зараз повна пустота. Нема ніякого шуму, немає ніяких реакцій. Ви думаєте ні про що. Ви просто чуєте мій голос, який до вас говорить. І зараз ви виходите з свого тіла і підходите в кінець кімнати. І обертаєтеся до себе і бачите себе збоку. Тобто ви бачите, як ви сидите, хтось усміхається, хтось просто похнюпено сидить, хтось опустив голову, ви бачите себе повністю збоку. Ви аналізуєте, як ви виглядаєте, ви уявляєте, в чому ви вдягнені, ви аналізуєте те, що ви не належите до свого тіла. Ви – це той, хто знаходиться з іншої сторони кімнати і моніторить себе. Добре, дякую за вправу. Можете відкривати очі. Мабуть, комусь не вийшло це зробити. Мабуть, ви розривалися між розумінням, що я таке роблю, що за дурницями я тут займаюся. Можливо, ви старалися це зробити, але не могли відірватися від свого тіла і подивитися на нього збоку. Це і є самоусвідомлення. Якщо ви зараз перестанете думати і аналізувати те, що я зараз говорю, і сконцентруєтесь над своїм диханням, і будете просто моніторити своє дихання і більше нічого, через декілька секунд ваша голова повністю очиститься. Тому я попрошу вас зробити таку практичну вправу. Після того, як ви будете додому йти, хтось, можливо, буде не сам, то коли вже залишиться наодинці, постаратися просто послідкувати за своїм диханням. Тобто дихання в нас відбувається реактивно, так як живуть реактивні люди. Тобто воно відбувається само собою. Але якщо ми почнемо його моніторити, ми очистимо повністю свої думки і ми зрозуміємо свій внутрішній стержень, ту свою особистість, яка є нам. І ця вправа показує нам, що дійсно оце самоусвідомлення можна розвивати. В кого не вийшло, просто робіть це кожен день, старайтеся. В рамках спільної ідеї на сайті я в розсилці відправляю медитації, які я складаю. І ті медитації крок за кроком від початкового рівня до рівня високого самоусвідомлення приводять вас до кращих результатів концентрації і розуміння себе. Ця вправа показує нам те, що чим ми відрізняємося від тварин. Наприклад, тварини не можуть зробити отакого, як ми зробили зараз. Вони не можуть аналізувати свої дії, свої вчинки збоку. Ця якість, яку ми зараз проявили, дає вам змогу вдосконалюватися. Тобто самовдосконалення всі чули це поняття, всі знають, що воно означає. Але насправді самовдосконалення – це те, коли ви вдосконалюєте своє самоусвідомлення, коли ви краще починаєте керувати собою. Це єдине є самовдосконалення, а все решту – це просто ілюзії і міфи. І так, що дає нам це? Це дає можливість змінювати характер. Хтось скаже, що характер – це є фундамент, який не можна змінити, і часто, особливо жінки, виправдовуються: «А, в мене такий характер», і там починають кричати на свого чоловіка, чи просто жаліться на життя. Або «Я емоційна», жінки всі емоційні, і починає просто виправдовувати свої негативні емоції. Насправді самоусвідомлення дає можливість зупиняти ці автоматичні реакції. І коли ми зранку проснулися і від нас лунають слова «А, ти спортив мені настрій», це не він, наприклад, спортив настрій, це не та подія спортила настрій. Ми дозволили спортити собі настрій. Більше ніхто не може впливати на нас, крім того, що ми даємо на це згоду.
Якщо ми не даємо на це згоду, якщо над нами така захисна мембрана самоусвідомлення, тоді всі реакції переломлюються нею, і ми вибираємо ті реакції, які нам потрібно, які приведуть нас до конструктивних рішень і дій. Самоусвідомлення дає нам змогу створювати нові навики. Тобто, якщо ми щось вміли і по життю навчилися, то завдяки самоусвідомленню ми можемо навики вихоплювати просто моментально. Ми можемо засвоювати все на ходу, ми можемо хапати все на ходу, ми можемо просто, беручись за щось, під час того, як ми це робимо, робити це краще, краще, краще і створювати новий навик. І ми вже стаємо сміливими, ми стаємо безстрашними, ми застрибуємо в ті ситуації, які ми до того боялися, як герой, який вірить в себе і спроможний змінити все навколо. Це метафора, надіюсь, зрозуміла для всіх. І старі видаляти звички, це ми будемо розглядати на наступних іграх мозку. Далі нам важливо соціальне дзеркало усвідомити. Чи бували з вами такі ситуації, коли була певна людина, і ваша перша зустріч склалася певним чином негативно для вас? Тобто ця людина зразу почала вас підозрювати, що ви там чи злий, чи там брехун, чи ще якісь погані якості маєте. І вона надалі всі ваші зустрічі починає асоціювати вас з цими якостями, які вона хибно засвоїла під час першої зустрічі. І вона очікує від вас таких дій в цьому руслі. І навіть якщо ви стараєтеся діяти так, як дійсно ви дієте в своєму житті, вона все рівно знаходить якісь причини для того, щоб довести свою гіпотезу про вас, що ви дієте таким чином. І так ціле суспільство, всі оточуючі люди створюють в своєму уявленні певний образ нас, який відрізняється від нас категорично. Тобто ми не є тим образом, який є в голові людей. Ми є тим образом, який ми є насправді, і ми знаємо, ким ми є насправді. І це суспільство починає по чуть-чуть нав'язувати оце своє бачення нам, і реактивні люди, які не освоїли навика самоусвідомлення, починають ставати тим, ким суспільство оцей образ їм нав'язує, нав'язує, нав'язує. З дитинства батьки нав'язують, потім в школі, потім в університеті, потім на роботі. І ви, потрапляючи в нове середовище, ще є такий термін «почати життя заново», просто видаляєте все своє соціальне дзеркало, потрапляєте в нове середовище і стараєтеся по-новому поводитись для того, щоб вже не створювати таких асоціацій. Але проактивні люди, які мають навик самоусвідомлення, вони можуть навіть опиратися цьому соціальному дзеркалу, і вони можуть створювати себе заново, переписувати завдяки другому навику, який ми розглянемо. Нам важливо розуміти детермінізм, тобто види тих подібних соціальних дзеркал, тобто інших дзеркал, які впливають. Перший детермінізм – це генетичний. Це ми можемо, наприклад, так виправдовуватися. Я не можу набрати м'язову масу, не можу стати качком, тому що в мене не та генетика. Мені там треба займатися хіба бігом, в бодібілдингу я не досягну ніяких результатів. У мене ДНК так запрограмовано, що моя хата з краю і всі мої пращурі так і поводились, тому і я так поводжуся. Це детермінізм генетичний. Щоб термін детермінізм був зрозумілий, determinate – це по-англійськи визначати. Тобто те, що визначає нашу поведінку, чим ми оправдовуємо себе, коли ми діємо реактивно. Психологічний – це, наприклад, наші батьки завжди нас сварили в певних ситуаціях, тому зараз я не можу виступати перед аудиторією, мені стає страшно, я червонію, я боюся, я заїкаюся, тому що наші батьки, як тільки ми хотіли висловити свою думку, зразу нас критикували. І такий асоціативний ряд запрограмував наш мозок, і тому ми так поводимося. Це також детермінізм. Ми можемо освоїти навик публічних виступів, ми можемо просто виступати більше, більше, більше для того, щоб робити це краще. І все. Це є підхід проактивний. А реактивний підхід – просто закрити для себе цю можливість. Детермінізм навколишнього середовища. Я не заробляю грошей, тому що зараз в нас
погана ситуація в країні. Але ти до того не заробляв грошей, коли нормальна була ситуація в країні. Тобто, виправдання на навколишнє середовище, також цей детермінізм повністю треба видалити і викорінити. Ми можемо працювати над собою для того, щоб досягати кращих результатів. А зовнішнє середовище – це вже наслідок нашої роботи. Що формує цей реактивний розум? Це інстинкти, про які ми дуже широко говорили в іграх мозку. Один це ігри мозку початок за 29 жовтня. Хто не бачив, хто не був присутній, може подивитися на ютубі. Це обставини, про які ми тільки що поговорили, і колективний досвід. Це є це колективне несвідоме, яке ми згадували перед тим. І є таке поняття, як самореалізований прогноз. Ми сидимо, і, наприклад, нам якийсь скептик каже, в тебе то не вийде, тому що зараз ціна на бензин задорога. І ми перейнялися цим фактом, який він нам навів, що ми його сприйняли як правдивий і той, що може нам перешкодити. Ми настільки на ньому концентрувалися, що в результаті в нас це не вийшло, тому що дійсно бензина надто дорога. Якби ми не знали про цей факт і не чули цього його висловлення, можливо, ми би просто обійшли іншим шляхом цю проблему і вирішили її. А так ми втикнулися в цей потолок, і ми думаємо, що з нього виходу нема. Ми склали руки тільки через те, що нам дали прогноз негативний. Ця реактивна людина створила в нас бачення майбутнє, яке реалізувалося. Самоусвідомлення. Детальніше. На схемі. Я постарався зобразити це схематично, і ось як в мене вийшло. Планетка — це є наша реальність. Там відбувається якась подія. Реакція на цю подію переломлюється через нашу призму світосприйняття, про яку ми говорили на іграх мозку 1.0. Ну і, напевно, вам зараз зрозуміло, що в нас є призма, і ми кожен маємо в голові свій всесвіт, який по-своєму реагує. В неї включаються установки, стереотипи, уявлення, досвід. Це переломлює нашу реакцію, ми певним чином діємо, і це все відбувається на автоматі, і відбувається такий ефект карми. Коли відбувається подія, ми реагуємо автоматично на основі наших установок і діємо згідно з цим. Так люди проживають своє життя, не розуміючи, що його можна змінити. Так ті люди, які виросли в бідності, залишаються в бідності. Так ті люди, яких виховали в поганих умовах, виховують своїх дітей в таких самих умовах. Самоусвідомлення з точки зору чистої призми. Коли відбувається подія, ми вибираємо реакцію. Тобто, якщо нам сказали «ні» 20 наших потенційних клієнтів, ми вибираємо реакцію як те, що це не погана ситуація на ринку, як нам казав попередній скептик, а це просто наш скрипт продаж, погано поки що відшліфований, і ми можемо його покращити, ми можемо створити новий тон голосу, ми можемо змінити тип привітання, ми можемо змінити свій офер, свою пропозицію для того, щоб від неї неможливо було відмовитись, ми можемо дати бонуси, акції, ми можемо змінити нішу, якою ми займаємося, тобто ми можемо вибрати ту реакцію, а не відмовитися від і скласти руки, і на автоматі згідно з нашими стереотипами сформувати якесь певне рішення. Тут немає ефекту карми, тут вже все залежить від нас. Хто ви? Давайте задумуємося, до кого ви належите. Ви належите до проактивних людей чи до реактивних людей? Давайте будемо робити експеримент. Наступний місяць до ігр мозку 3.0 кожен із вас буде робити такий експеримент. Я попрошу згадувати, як тільки ви спромоглись десь на дворі йдучи, думаючи своїм шумом в голові про якісь незрозуміле поняття і події, які практично, ну, яких не потрібно навіть в той момент думати, ви згадуєте про те, про що ви думаєте. Тобто аналізуйте свій мисленнєвий процес. Про що ви думаєте? Чи ви думаєте про негатив, чи про позитив? Але це важко. Це вже наступний рівень. А перший рівень – це слухати свою розмову. Якщо ми говоримо, а я залежу від оточуючих, якщо він не прийде, то і я не піду. Тобто, отакі, це реактивні слова. Проактивні
слова. Це коли мої реакції підчиняються моїм цінностям. Я створюю сам сценарії, як я буду реагувати в певних подіях. І ми в іграх мозку 3.0 будемо розповідати, яким чином детально перепрошивати свої стандартні реакції на нові. Або реактивна людина скаже, я дію згідно своїм почуттям і обставинам, оточенню. Тобто, погана погода, до мене не подзвонив мій хлопець, начальник на мене сварив з самого ранку. Тобто, ми далі починаємо переносити відповідальність на когось іншого. Або я дію згідно цінностями. Якщо на мене насварив начальник, я подумаю, яким чином підібрати матеріали, які зможуть допомогти його в його роботі і дадуть мені кілька балів в його очах. І так далі, і тому подібне. Що ж, ще одна схема. Це ефект карми, про який ми вже говорили. Ми це пропустимо, тому що потрібно пошвидше. Стань програмістом свого життя. Що потрібно робити, щоб оцей першу характеристику володіти і нею керувати? Перше, брати і виконувати обов'язки. Це можна виразити як цілі. Ставте цілі, досягайте їх. Поставили ціль схуднути на 5 кг, виконуйте цю ціль. Поставили ціль заробляти на 10% більше наступного місяця, виконуйте цю ціль. Беріть обов'язки від інших людей. Домовилися підготувати матеріали на наступний тиждень, зробіть це. Домовилися про поїздку в гори, зробіть це. Тобто виконувати обов'язки, і це перший такий базовий рівень. Далі бути прикладом, а не осудником. Тобто, вона мене взагалі бісить, вона весь час так поводиться, як стерва. Це не дасть, це не змінить її, якщо ми будемо говорити за спиною. Ми будемо прикладом і показувати тій людині, яким чином потрібно поводитись, як потрібно реагувати і як потрібно створювати самостійно свою реакцію. Ми будемо частиною рішення, а не проблеми. Буває так, що зібралася певна команда людей, наприклад, і рішають якісь питання. І є весь час якийсь один троль, який просто бере і з'їдає всі конструктивні ідеї і зробить з них негативний відтінок, хоча ці ідеї могли принести той результат бажаний. Будьте частиною рішення, критикуючи, пропонуйте свою альтернативу. Не посилайтесь на недоліки інших. Тобто, він не встає зранку, то я теж не буду вставати зранку. Що я, дурак чи що? Не виправдовуйте свої недоліки. Якщо ви не можете встати зранку, тоді не кажіть, що я сова. Скажіть, що це моя звичка, яка вкорінилася роками, її потрібно перебудувати за 21 день просто жорсткої сили волі і жорсткої дисципліни. Визнавайте свої помилки. Часто ми самооправдовуємося. В мене, мої старі друзі, завжди серед них був один такий хлопчина, який завжди оправдовував всі свої недоліки. Тобто він просто взяв, обманув і не з'явився на певній зустрічі. І він каже, мій брат мене закрив в хаті, тому що і забрав з собою ключі, я не міг вискочити через балкон. Треба визнавати свої помилки, шукати альтернативні рішення, створювати нові сценарії. І підхід зсередини назовні. Колись ми з моїм братом прогулювалися на дворі, і ми дійшли до такого висновку, що ми можемо змінити свій підхід зовні всередину, тобто підхід, коли зовнішні імпульси, зовнішні ситуації, зовнішні обставини, події і так далі впливають на нас, і ми можемо виходити тільки з того, що ззовні на нас впливає, на підхід зсередини назовні. Тобто ми всі проблеми, які стаються з нами, можуть бути вирішені всередині. Тобто, як зрозуміти цей підхід чіткіше? Бо я розумію, трошки це заплутано звучить. Це є бути і мати. Тобто, якби я мав автомобіль, я би більше подорожував. Або бути. Якби я був більш креативнішим і знаходив наперед маршрути, будував їх через поїзда і там, наприклад, автостоп, я би міг подорожувати без проблем. Тобто підхід бути, він дуже відрізняється від мати. Коли ви думаєте про мати, що я чогось не маю, мені щось потрібно, мені чогось не вистачає, ви
дієте як реактивна людина. Як тільки ви змінюєте підхід на бути, я можу бути більш сміливішим, я можу бути більш активнішим, креативнішим, можу бути більш дисциплінованим, я можу бути більш відповідальним і так далі. Ви зсередини змінюєте ті обставини, які на вас впливають, і самі творите їх. Наступна частина з тих трьох законів – це є створити програму. Ми дуже швидко по ній пройдемося і перенесемо повне розкриття її на наступні ігри мозку. Що таке програма? Програма – це унікальна місія нашого життя. Хто зараз усвідомлює якусь певну унікальну місію свого життя? Підніміть, будь ласка, руку. Більшість людей, молоді, вважають, що місією їхнього життя – це є посади дерево, виховай сина, розбудуй дім. Більшість молодих людей думають, що місія їхнього життя – це стати крутим професіоналом в своїй професії. Але місія життя – це той унікальний вклад в суспільство, який ви навіть за ціле своє життя не встигнете реалізувати. Це щось таке, що ви побачили в суспільстві і насмілилися кинути цьому виклик і почати з кожного дня настроїти свій компас, поставити напрямок і із дня в день протягом цілого життя досягати цієї місії життя. Який перший крок для усвідомлення своєї місії? Ми, як би жорстоко не звучав цей досвід, нам потрібно, знову ж таки, закрити очі, але ми зараз це не будемо робити, ви зробите це вдома, але запам'ятайте, запишіть, поставте нагадування. Ми уявляємо свій похорон, де ми приходимо як дух на свою церемонію, і на трибуну виходить один із наших родичів. Це перший такий шар нашого розуміння місії. Наприклад, мама, наприклад, брат, наприклад, дядько, дідо, бабця, будь-хто із наших близьких родичів, які нас виховували. І він чи вона робить промову, яким за життя був мій син чи там мій брат. І починає максимально позитивно висловлюватися на вашу думку, і ви уявляєте собі, як би я прожив життя, як би оцей родич мій висловлювався про мене. І ви пишете сторінку, півсторінки, декілька речень, ви максимально чітко описуєте, як би він висловлювався. Так само робите з другом. Тобто, як друг про вас висловлювався, які якості він цінував у вас, які риси йому подобалися. Колега по роботі. Тобто, часто буває, колега по роботі хоче пунктуальності, або якоїсь чіткого планування часу і так далі. Тобто, ті якості, якими ви володіли. І представник громади, який вас не знав особисто, але ви чимось впливали на ціле суспільство якимось своєю справою, що будь-який громадянин знав про вас і міг відгукнутися про вас певним чином. Наприклад, от Янукович би знав, як сказати в цьому випадку. Хоча він став антигероєм з цієї точки зору. А як би ви хотіли, щоб представник громади про вас відгукнувся? Оці чотири шари складають базу розуміння нашої місії. Все створюється двічі. Уявимо собі ситуацію, коли треба побудувати дім. Скажіть, будь ласка, з чого починається побудування дому? Фундамент – це є вже перший крок. Проект, правильно, це є те, з чого починають. Тобто малюють десь уяві, переносять на папір і створюють певну схему, по якій будуть будувати. Бажання. Добре. І уява – це наш наступний унікальний унікальна можливість, унікальна якість, яка також нас відрізняє від тварин. Ми можемо в голові створювати майбутні нові сценарії, які будуть впливати на наше життя. І оця місія – це є перший крок для того, щоб користуватися своєю уявою. Коли ми у певний уявний світ накладаємо на певний оцей реальний світ, і виходить новий шлях, яким ми йдемо.
Сценарії нам нав'язують сім'я, співробітники, обставини, минуле або залежність від інших. Сценарії ми створюємо завдяки нашій уяві. Тобто, якщо ми опираємося на пам'ять, тоді ми базуємо сценарії на реактивних способах, на тих, які нас формували в минулому. Якщо ми будуємо сценарії на уяві, тоді це буде набагато краще. Ну, приклад, щоб було більш приземлено, ви йдете на співбесіду. Просто присядьте, уявіть собі, як ви супер впевнено приходите на співбесіду, як ви класно її проходите, як ви впевнено розповідаєте. Ваш мозок не відрізнить це від того, як це буде в реальності відбуватися. Ви будете набагато впевненішим, ви будете набагато більш готовим, ви будете набагато ефективніше діяти в ті моменти, які би були для вас неочікуваними. Мозок сформує вже оці нейронні шляхи співбесіди. І ви будете дійсно новою особистістю, якщо ви гарно пропрацюєте це. Особисту місію потрібно висловити одним реченням. Хто, можливо, чув про особисту місію Ганді? Ганді казав так. Тобто потрібно забрати своє ім'я або прізвище. Я той, хто... І Ганді казав, я той, хто звільнить Індію від залежності від Британії без насильства. Це його була місія життя. Він її постійно позиціонував, повторював, і він зробив просто неможливе. Це тільки завдяки тому, що він усвідомлював цю місію, за неї схопився, і на шляху до неї він вже став професіоналом в тій сфері, Він зробив ті-то події, він став і багатим, він став і незалежним від обставин, він став самоусвідомленим. Завдяки тому, що він мав цей стержень в собі. Хто знає місію, яку позиціонував Черчилль? Черчилль говорив, я той, хто проведе Британію через Другу світову війну. І ціле життя до цього готувало мене. Він пропрацював на безліч різних державних роботах. Він був і депутатом декілька разів. Він і відповідав за війська Британської імперії, ще коли була Британська імперія. Він їздив і в Африку, і в Індію для того, щоб вчитися там і працювати прямо безпосередньо з армією. І він просто прийшов і реалізував свою місію, і до в старі роки він нарешті дістав можливість її реалізувати. Тому місія – це дуже важливо. І місія визначає центр нашого життя. Тобто центром нашого життя має бути жінка. Змоделюємо ситуацію. Телефонує нам шеф, а жінка чекає вдома. Він нам дзвонить і каже, чувак, треба різоньку на роботу назавертатися, бо тут просто аврал. І в залежності від того, що є центром вашого життя, ви на основі цього приймаєте рішення. Якщо жінка, ви звичайно кажете, ні, я не можу, я там пообіцяв туди-сюди, от хочете звільняйте, я їду додому. Якщо сім'я, то це залежить від того, чи ця подія відбувалася колективно в сім'ї, чи були там діти, там батьки і так далі. Ви скажете, ні, я йду додому. Якщо гроші, ви подумаєте, ага, буду виманчувати тоді в шефа якусь премію. Та-та, я вже от біжу назад, вертаюся, сідаю на маршрутку, на машину і їду до вас. Якщо робота, аналогічно. Якщо певні речі, ви думаєте, ага, я зможу заробити певні гроші в результаті купити собі айфон. Значить, я вертаюсь назад. Якщо розваги, то ви подумаєте, ага, напевно, я з жінкою піду на чортове колесо або на дискотеку, і я не йду на роботу. Якщо друг, це буде залежати, якщо ваш друг знаходиться на роботі, тоді ви вернетесь назад на роботу. Якщо ваш друг чекає вдома, то ні. Якщо вашого друга тут нема, тоді буде автоматична реакція. Якщо ворог, аналогічно. Якщо церква, це буде залежати, чи ви з жінкою йдете в церкву, чи будете дивитися якусь там оперу, яка стосується якихось релігійних мотивів. Якщо я, ви подумаєте, що вам би було легше, щоб було для вас зручніше. А цінності – це є те ядро, це є місія, але вже розкладена на певні категорії поняття і розуміння. Тобто, всіх нас є цінності.
Але цінності – це не є універсальні закони. Коли ми наші цінності настроюємо згідно з універсальними законами, тоді вони стають більш правдивими, і діючи на основі них, ми будемо досягати класних результатів. І нам потрібно практичні дії, які ми можемо витягнути з цього другого закону. Тобто, які ролі ви граєте в житті? Розкладіть своє життя на ті ролі, які ви граєте в житті. Ролью є там син, брат, роль є це ваша професія, роль це є якась професійна діяльність, навіть якісь заняття це є роль, наприклад, спортсмен це є роль. Ви в кожній цій ролі повинні поставити собі цілі, тому що якщо цілі нема, тоді ви все одно йдете пливете по течії, ви є реактивним. Як коли є цілі і їхнє розуміння, тоді ви починаєте проактивно діяти. І коли до вас подзвонить друг і скаже, йдемо пограємо в PlayStation, то ви покладете трубку і почнете робити ті дії, які були заплановані для досягнення цілей тих ролей. Якщо є роль геймер і покращити свої знання в GTA 5, тоді ви підете на PlayStation до свого друга. Визначіть пріоритетність цих цілей, тобто які ролі є більш пріоритетними. Наприклад, ціль кар'єри може бути нижче пріоритетними, ніж ціль відносин. А роль, наприклад, геній, якщо можна її так назвати, це там тренування мозку, читання, якісь там побудова інтелект-карт, конспектування, написання щоденника і так далі, може бути менш пріоритетнішими, ніж там чоловік. Ви виставляєте пріоритети і досягаєте цілі по пріоритетах, по тих ролях. І по 2-3 цілі, як мінімум, для кожної ролі. Але ролі потрібно всі визначити, всі в житті. Тобто з самого ранку ви можете один день виділити для того, щоб моніторити свої ролі. Зранку я прокидаюся, в мене, наприклад, роль ранкової пташки. І в мене розписані цілі. Я маю за перші 2 години ранкових виконати такі-то дії послідовно і нічого не робити не в рамках цих дій. І поки я їх не зроблю, ця роль не закінчиться, і мені потрібно весь час дотримуватися цього сценарію. Що дає нам цей другий навик, і яким найкращим ключом є для цього навика? Це є медитація. Тобто те, що ми робили на початку, це є медитація, і в наступних іграх мозку ми будемо більш детальніше про це говорити. Все, на наступних іграх мозку ми будемо третій навик. Це є живіть по програмі. Як оцю місію, яку ми вже створили, прописали, як новий сценарій, який ми вже склали, втілити в життя. Тобто, це сила волі, це є незалежна воля. Ми розглянемо нейробіологію щастя, тобто, які гормони в нашій голові викликають негативні емоції, позитивні, чому вони це роблять і як їх змінювати, як бути більш дисциплінованим, що потрібно робити, мікрокроки для того, щоб покращувати свою силу волі. І коли вам тяжко встати з дивану, перетранслювати свій стан свідомості в такий, щоб вам було легко вставати з дивану, коли вам цього потрібно. А зараз вам дякую за увагу. Представляю вам Ростислава. Пропоную вам зараз всім піднятися і по чуть-чуть потягнутися, тому що я бачу, засиділися всі. Хто хоче попити водички, підходьте і через 2 хвилини ми продовжуємо. Так, перш чого хочу запитати вас, як вам інформація щодо Олега? Структура є, якесь розуміння є? Ви бачите, як можна розвивати власний мозок з допомогою ігор мозку? А, ця рамка, я розумію. Зрозуміли структуру Олега, що я хотів вам донести? Він це говорив швидко, тому що в нас якби час трошки обмежений, він дав дуже багато інформації, за що я йому дякую. Побудували, як це можна реалізовувати в житті? Підніміть руку, хто побачив ту структуру, яку можна будувати в житті оцю всю схему дій, ідей і їх реалізації. Супер. Тобто ми зрозуміли, давайте прийдемо трошки до практики і прокачаємо ваші ідеї, які у вас є. Підніміть, будь ласка, руку, в кого є якісь ідеї, власні ідеї.
немає значення там, чи по бізнесу, чи по навчанні, чи по взагалі, от особисто можете підніміть, будь ласка, у кого є ідея? Вас немає? Не планували ще нічого? Плануєте там? Супер. Ну, майже у всіх є ідеї. Сьогодні ми з вами будемо прокачувати такий момент, як цю ідею перетворити в результат. Тому що, як правило, більшість ідей взагалі засихають на першому етапі. Тільки вона з'явилась, вона може зникнути. У кого зникало багато ідей класних? Ну, а в кого зникало, він не підняв руку? Ніхто. Майже всі підняли. І справді це буває і в мене, і в кожному з нас. І нам треба навчитися, як це реалізовувати. Тому зараз ми будемо переходити з вами до прояви вашої ідеї на папір. Сьогодні в нас вимаг часу, як 45 хвилин. Я думаю, що ми пройдемося повністю по прокачці вашої ідеї, розглянемо її з хорошими такими хитрощами і використаємо ці зв'язки, про які нам розповідав Олег. Класні зв'язки нашого мозку, які нам в цьому допоможуть. Тобто ви знаєте, що наш мозок частіше за все пускає свіжі нейрони при запитанні, правильно? Коли задається запитання, відповідно, мозок має мати відповідь, йому треба десь взяти інформацію, він починає задумуватись, осмислювати, з'єднувати різні канали. І бам, ідея вже, в принципі, малюється як реалізована в нас в голові. Добре. Починаємо з наступного слайду, він саме буде головний. У вас є кожного листочок або телефон, смартфон? Видніть, будь ласка, будемо зараз записувати. Тому що це не для мене, не для аудиторії, а для вас. Для тих, в кого є ідея. Для тих, в кого немає ідеї, можете не записувати. Вам це не потрібно. Супер. Давайте подивимось спочатку на себе, так? Ми, як би не було банально, багато вже речей в житті реалізували. Ідеї наших реалізували. Правильно? Ну, давайте подивимось, наприклад, на ситуацію. От, в когось була ідея. Приїхали, наприклад, бабусі там допомагати. Бабусі каже, от зроби щось з тою будочкою для собаки, бо вона вже скоро розвалиться. І у вас тут бам, ідея прийшла, можна реалізувати так. Ви пішли, там знайшли пару дощечок, знайшли там цвяшки, знайшли молоток і організували безпеку комфортне житло. В принципі, вже реалізація була, вже можна ним продивитися. І ми на такому типі зараз будемо з вами проходити, протоптувати ту стежину вашої ідеї, щоб її в майбутньому було легко реалізувати. Я вам цьому допоможу сьогодні. Давайте напишіть про себе, так? Ваше ім'я от просто. Давайте згадаємо, як назвати ще раз. Це ж приємно. Всі люблять своє ім'я, правильно? Хто ж не любить? Немає таких, що не любить. Наше чудове ім'я. Ну і звісно, дуже тендітне запитання, особливо для жінок, чоловікам легко про це говорити. Коли мене питають, скільки мені років, я кажу, мені 23, але мужчині 16. В принципі, жінкам це важко говорити чомусь. Коли їх скільки, я їх не питаю. Ой, може давай без цього. Напишіть свій вік. Напишіть, от, мені, наприклад, там 23. Згадаємо ще раз, скільки нам років. Тепер ми знаємо на листку вже, написавши це, більше про себе знову ж таки дали цю інформацію мозку. І, до речі, ну, назва, правда, Камасутра для інвестора. Це одна з моїх книг, і ідея написання цієї книги виникла, а був дискомфорт, страх випускати. Як? Ну, назва така ж дуже для когось буде гарна, може бути, для когось ще там. Ну, як у кожного свої стереотипи. І тільки от ці дії допомогли мені її реалізувати в життя. Тобто ідею трансформовувати що? В результат. Бо тільки так ми зможемо зробити власний продукт, зробити власну, не знаю, там, книгу, відкрити власну підприємницьку діяльність, відкрити там бізнес, стартап і тому подібні речі. Всі хочуть зараз бути в світі незалежним, тобто фінансовим. Хто хоче бути фінансово незалежним? Всі. Тобто всі шукають якісь легкі шляхи, щоб до цього дійти. Чи я помиляюся? Ну, я просто знаю, що є багато трейдерів, бо я сам вчу трейдерів. Вони дуже хочуть легко заробити мільйон, там, чи 2 мільйони. Ось, і я тому по цьому можу судити твердо, що люди є, які хочуть легко заробити гроші. А от наразі люди, наприклад, які знають, що можна зробити, тільки треба щось дати цінне. Тобто не вкрасти,
Ну, тому що вкрасти це, не знаю, чи це якісно, але надовго. Правда, ці гроші будуть? Якщо ви зробите щось цінне для людей, і вони вам будуть за це платити гроші задоволені, тобто ви будете позитивно заряджати свою енергію грошей, тому що вони вам приходять, і люди вам ще й пишуть: «Дякую, клас, бомба, ти молодець». Тобто, кожен з вас може це реалізувати зараз. Ми знаємо своє ім'я і вік на листку. Переходимо далі. Нам треба собою погордитись зараз. Коли нас хвалять, нам приємно. Всередині, правда? О, Боже, який я молодець, а? Я стільки зробив. А от цей момент, він запалює нас всередини. Кого запалює момент, наприклад, коли його хвалять? От в душі такий азарт і хочеться ще щось зробити. Уявімо собі, ви прийшли на роботу. Кожен працював на роботу, правда? Не кожен. Уявімо так. Ви вже знаєте, наприклад, сценарій. От Олег нам розповідав про нього. От телефонує знову ж таки шеф, а він не хоче нам запропонувати прийти на роботу. Він нам говорить: ти такий молодець, ти сьогодні виконав ту роботу, яку 10 працівників не могли виконати за півроку. І результат від твоєї роботи – відсоток в нашій кишені. Тому я з задоволенням з нашим колективом привітаю тебе на нашому зібранні річному. З великим тортом. І ви відчуваєте, що ваш вклад, ваша праця, яку ви внесли, тому що ви про це подумали, ви ідею реалізували, принесла вам... Що принесла? Як ви думаєте? Торт. Кожен реагує по-своєму. Ви це питання зробили на відкриту аудиторію. Торт, ще? Признання. Визнання, супер, ще? Позитивні емоції. Позитивні емоції. Повагу, директору. Тобто, ще й більшість людей от побачить, що я це зробив. Я зміг. Ху, клас. І я це реалізував. Тому зараз давайте подумаємо і запишемо собі три проекти, речі, які ви створили у життя. Три. Більше не треба. Можна писати список на більших коучах, я проводжу це деталі. Три речі, які ви створили у життя. Напишіть. Зараз ми будемо гордитися собою. Я зачекаю. Півтора хвилини достатньо, щоб подумати. А я буду наголошувати зразки. Наприклад, ви щось зробили таке в навчальному закладі, що звільнило там від роботи дуже багато людей, від тупої роботи, так, наприклад. От Олег, я знаю, він зробив дуже класну штуку. Він допоміг Львову Олег порахувати знаки, як він називається? Туристичні вказівники. Туристичні вказівники. Це вже пункт, який колись... Скільки людей це перевіряло? Просто місяцями складали Excel-таблички по-старому, а я перевірив це на Google карти. Він це зробив і допоміг зменшити об'єм роботи, і всі його почали ще більше за це любити. А він може цим гордитись, тому що він це зробив. Давайте от такі схожі проекти. Наприклад, будка для собачки – це також класна штука. Ми робили, пам'ятаєте, як колись там в дитинстві ми одіялом прикривали крісла і ховалися, і читали книжки. Романи, ще там щось. От, ви ж цю штуку придумали самі? Похваліть себе за це, тому що ви це зробили. Вам прийшла ідея, ви це реалізували. Давайте нагадаємо і цей момент, як вони проходили. Думайте, ці страхованки. Кого вийшло менше, чим я? Всіх три. Кого менше, ніж три, перепишіть сусіди. Ну просто, давайте візьмемо мінімум, тому що ми з вами зробили багато чого корисного, повірте. Ми просто цього не цінуємо. Ми про це забуваємо. Ми схильні за допомогою, знову ж таки, нашого мозку забувати ті проекти, ті продукти, ті справи, які ми зробили, справді корисні. Тому що в суспільстві є стереотип. Не пантуйся.
Зробив, ну не понтуйся, от Олег, ти ж зробив, не понтуйся. Але йому це приємно розповідати, а той стереотип може задавлювати. Тому я він розповідав, от сам Олег, так? Він сьогодні цю тему піднімав, суспільство може впливати, будувати від дзеркала. І коли нам говорять не понтуйся, тобто вони ж не аргументуються нічим. Ви просто говорите те, що вам приємно, а заборонити собі робити приємно, це для суспільства це нормально, а для нас, як ви думаєте, заборонити собі робити те, що нам приємно. Це круто чи ні? Жорстоко. Це взагалі жорстоко. Добре, я сподіваюся, всі написали. І ми по пунктах зараз будемо проходити. Ми це виявили, ми можемо сказати собі. Круто, ми вже це зробили, значить ми вже реалізували декілька ідей. Тому що на першому етапі ці виконані ваші завдання, які ми потім гордились, були чим? Ідеєю. Правильно? І ви ту ідею взяли і довели до свідомого вирішення. То ви її реалізували, до свідомої реалізації. Так чому ми ж зараз, дивлячись на деякі проекти, які в нас є або ідеї, стаємо в такому, не то що блок, так? Просто зупиняємось і не можемо їх просунути. Як ви думаєте, чому? От ті ідеї, які в нас є, вони в нас можуть бути рік, півроку, може бути день, а наважитись зробити перший крок для їх реалізації нам важко. Страхи, можливо, наші якісь. Страхи. Ще хто ще допомнить? Перфекціонізм. Класне слово. Ще що? Стереотипи. Зовнішні, знову ж таки, відзеркалення, як казав нам Олег, так? Друзі, от якраз те, що ми з вами написали, має зняти ці стереотипи, тому що ми вже в житті багато чого зробили. І ми зможемо зробити нові ідеї, нові запустити і реалізувати їх так само, і гордитись цим, насолоджуватись цим процесом. І переходимо далі. Ось ця машина, ну тобто, це Range Rover, ви знаєте. Всі знають цю машинку. Всі знають. Тобто, я собі хочу її купити, і в мене з'явилася можливість піти на тест-драйв. Коли я спілкувався з друзями, які хочуть щось, але нічого для цього не роблять. Вони мені казали, ти що, там треба підписувати договір, там треба підписувати анкети різні. А якщо ти її розіб'єш, а що буде? Ти зразу заплатиш типу за ремонт. Я після них до таки думаю, а чи варто, чи починаю сумнівати. Відзеркалення суспільства, так? Коли я телефоную ще одному другу, який мені обіцяв піти на тест-драйв зі мною, він мені каже, ні-ні, я не піду. Я думаю, та ну вас скаже, я вже багато чого зробив собі, реалізував, і це моя мрія, тому що вони з Києва приїхали сюди для того, щоб показати авто. Я приїхав, підписав договір і покатався на ньому. Тобто я відчув цей кайф, відчув цей заряд, і я тепер знаю, що це авто я собі купив. І коли я прийшов туди, наприклад, покатався і пішов додому, я вже знав, як будувати наступні проекти. Це була моя внутрішня мотивація. І тепер, коли я проглядаю собі це фото, як візуалізацію, я знаю, що ті проекти, що я зараз запускаю, те, що я зараз роблю, воно реалізовує мою ідею, а додаток я ще отримую подарунок собі машину купити. В принципі, цей страх, який був, його просто потрібно було здолати. На більшості випадків давка суспільства, друзів, оточення, на жаль, наштовхує нас на те, що ми відмовились від чогось. А від того, що ми відмовились, не дасть нам імпульсу для реалізації ж наших ідей. Це як буде той самий фундамент в нашому будинку. Тільки коли він буде твердий, ми зможемо на ньому твердо щось зробити, реалізовувати. Давайте так, ось тут є запитання. Що вам приносить внутрішній запал? В більшості випадків. От я задаю питання аудиторії. Хто мені скаже, що приносить внутрішній запал вам? Середини, що ж хочеться робити ще більше. У мене деколи от є це впевненість, що от я того досягну. Так, ну, от як я щоб собі задумала, і я впевнена в тому, що воно так і буде. Якщо досягнути якоїсь мети вже, то тобі запалки інші цього. Тобто вас мотивують ті. Дії, які ви зробили в минулому, і вони принесли вам результат. Тобто те, то, що ми з вами записали, так? Ще?
Візуалізація. Візуалізація. Круто. Знаєте всі шутки візуалізації? Олег про це класно розповідав, він також назвав користь, чому вона корисна для нас. Тому що всі про неї знають, воно не дуже часто використовується. А то те саме про топтання стежинки такої мозку, щоб дійти до сіту. Ще які? Так, Олег. Щоб не було скучно. Щоб не було скучно. Тоді ти заряджаєшся. Тобто, якщо ти зараз, тобі не скучно, ти заряджаєшся енергією внутрішньою, так? Добре. Скільки у нас часу? 20 хвилин. Я просто це роблю все в дуже швидкому ритмі. До речі, повністю коучі, які є для прокачки вашої ідеї в результат, є безкоштовними, у мене записані. І я не знаю, у нас є мейли людей, так? Я відправлю пропозицію, якщо ви захочете, там 6-7-6 уроків. Тобто, хто отримує уроки зараз? Там буквально троє людей тільки записалися, тому що це 2 дні. Ніхто не отримує. Неправильно. А мені не приходило нічого. Я ж нікому не роблю розсилку. Просто це підписали стіл для тесту. Ну, тобто ми тестуємо листи, як вони надходять, відео. Тут немає цих людей. Добре. Там буде просто все деталізовано, відео буквально по 7 хвилин, які допоможуть вам кожного дня, будуть вас супроводжувати, будуть вас прокачувати. Тобто ви подивились відео, зробили результат. Це відео коуч. Знаєте, що це коуч, так? Коуч від слова тренер. Кому буде цікаво, я лишню на мейл, просто ви собі зможете зайти, безкоштовно підписатися і пройти ті курси, прокачати. А зараз ми візьмемо такий міні-варіант і з вами ще з 20 хвилин попробуємо хоча б одну вашу ідею про топтання. Добре? Ваш глобальний план за 1.5 хвилини. Ви здогадали, що зараз вам треба ще записувати, так? Скільки встигнете пунктів, запишіть, будь ласка, за 1.5 хвилини собі на листок. Скільки встигаєте пунктів, запишіть. Глобальне планування може бути навіть набрати форму, так? Запустити волосся, познайомитись там з 150 людьми за місяць. Так? Глобальні плани, які ви хочете реалізувати своє життя. Коли ви їх запишете, ви зможете, по-перше, їх побачити, а по-друге, ми зможемо прийти, щоб топтати до них стежинку, хоча б до одного сьогодні. Миколай, який тебе глобальний план? Довести проєкт «Спільна ідея» до реалізації його місії. Супер глобальний план. Тобто я знаю, скільки Олег тратить зусиль зараз, і знаю, скільки йому треба буде зусиль потратити пізніше. Потратити слово банально, інвестувати зусиль. Так що, таке от глобальне планування зараз ми з вами і розберемо. Ще 1.5 хвилини, давайте запишемо. Це фото, от, якщо хто вже написав, почати знову грани східна. Хто чув про неї? Чуло декілька людей. Це гра з моїм колегою Романом Ціровим, ми створили її. Вона зараз. Це останнє фото з останньої гри. Там був просто емоційний заряд. Я тільки на ній так сміюсь. До сліз просто. Я на комедії ходжу часто і не то. А тут я біль душі просто так заряджаюсь. Тобто я зрозумів, що цей глобальний план, з якого ми виділили з вами на початок знову, приділили цьому час, побачили, скільки треба було зробити, скільки треба було класти грошей, ми його реалізували. І ту схему покроково, як ми це робили, я розкажу і вам, щоб у вас був також готовий продукт або готова реалізована ідея. Тобто, хто записав, я так бачу, вже всі потрошки записали, ще 2 людей записують. Супер, 2. Зачекаємо їх? Чи ні? Аудиторія? Чекаємо? Чекаємо, ні. Ні. Кого вийшло скільки пунктів теж написав? Приблизно. 8. 6. 3. Супер. 5, 20. 5. 2, скільки? Думаєш? Добре, давайте переходимо тоді
які там дописали, будемо скагати. Давайте обираємо цей один пункт з глобального плану. Тому що глобальний план, якщо ми сконцентруємо мозок на нього повністю, будемо на нього постійно дивитися і перечитувати, Боже, скільки там всього треба зробити, ми будемо, скоріше за все, йти і дивитися якийсь серіал по моїм. Тому що от відкрити, наприклад, ноутбук там чи комп'ютер і побачити великий список завдань, це, на жаль, демотивує. Якщо ми знаємо, що ми зашвидко це не зробимо. І, в принципі, це може почекати. Ну, як правило, ідея завжди може почекати. Тому що вона зразу не принесе вам грошей. А якщо принесе, то принесе з часом, а то треба ще чекати. То ідея може також зачекати. Чому? Виберіть один пункт, але не просто його виберіть. Виберіть те, що у вас найбільше зараз виходить. Олега спільна ідея. У нього саме перший пункт, але спільна ідея зробила. Реалізовується. Виберіть зараз свій один пункт. Для того, щоб ми його прийшли. Поднюсіть. З тих всіх. Я запускаю таке нове слово «протоптати стежинку». Всі розуміють, що це таке? Бо просто на попередній ігра мозку ми вже про це говорили. Хто не розуміє, підніміть, будь ласка. От. Ще хто? Я поясню. Супер. Протоптати стежинку – це те саме, що ви дізналися на карті, куди вам їхати. Ви знаєте, от ви хочете доїхати до Одеси, так? Зі Львова. Ви, в принципі, можете туди їхати. Туди їхати можна і по карті, і знайти найменший супротив, найменше перешкод, найменше ремонтних доріг, щоб доїхати туди швидше. Або просто присісти на літак і долетіти швидше. От саме протоптати стежинку, тобто нашому мозку потрібно побачити цю карту, побачити той самий оптимальний шлях для вас. Тому що, знаєте, не всім комфортно літати. Хтось хоче поїхати і побачити гори з боку, з вікна. Подивитися з них по-іншому. В кожному своє призму. Подивіться на ігри мозку 1.0, бо ми розмовляли з вами про музей. Що кожна людина бачить його в свою картину якось. Одна картина подобається одній людині, другій людині подобається інша картина. І щоб переконати іншу подивитися на ту, треба прикласти, багато зусиль. А це важко. Тому ми зараз з вами оцей пункт, який ви собі виписали, будемо реалізовувати в голові. Будуємо ланцюжок. Це моя команда, тобто я знайшов зразу для того, щоб стати трейдером і успішним трейдером. Я взяв, знайшов однодумців. Це ланцюжок, це команда трейдерів. Хороший, бачите, які усміхненіся. Профільні трейдери, які дороги. Ось. Це один з таких моментів, я вибрав вже скоротшу дорогу собі, так? Скоротив трошки її, тому що з ними я знаю, що ми, ділячись досвідом один з одним в цьому напрямку, вузька ніша і дуже важка психологічно, коли мені Олег дзвонить нещодавно, каже, ти знаєш, один з твоїх напрямків розвитку супер просто важкий. Він прирівнюється до трьох самих важких психологічних робіт, чи як їх за? Ніж. Я такий здивався, кажу, що робити? Він каже, треба глибоко дихати. Психологи все виявили, можеш просто глибоко дихати, коли торгуєш. І все буде класно. Тобто, я вже також дізнався інформацію, коли я торгую, справді спробував. Сьогодні продав євро-єну і зайшов так. Глибоко дихав, спокійно, і відчував мені класно. Тобто, я знайшов ще один знак, який скоротив мені шлях і дозволив спокійно торгувати. Глибоке дихання. Тут є, до речі, трейдер, я бачив. Ви торгуєте. Ось глибоке дихання — це реально класна штука. Тому що справді ваш проєкт має мати декілька складових, які ви маєте реалізовувати. Вашу ідею можна протоптати в мозку так, щоб ви знали, як йти легко до неї. Так. Давайте спробуємо от вашу ідею, яка у вас є, ваш план зараз розписати, продеталізувати. Давайте, можливо, візьмемо для прикладу когось. Хто саме сміливий, хто хоче продоптати свою ідею. У вас зйомка, так? Ще можливо хтось хоче? Я можу перепустити. Ну,
я можу сказати, але тут моя оце і цель трошки ну, і, індивідуальна. Ну, я, тобто в мене є певна, я певний час не зможу працювати. І мені до березня потрібно зробити то певну суму коштів на той певний час, який я не зможу працювати. Тобто ви хочете залучити певний капітал собі зараз, щоб потім розслабитися? Ну, не розслабитися я не зможу. Ну, там є певні обставини. Дивіться, тут причин, ну, якби, можна знайти кілька результатів вирішення цього питання. Тобто ви знаєте, що тут потрібно приділяти час. Якби ціль фінансова, можна її зараз розглядати, можна протоптувати. Я би хотів реалізувати з вами проєкт, якийсь, ну, такий, щоб, ну, давайте, в кого які є проєкти, хоча б один, який він хоче реалізувати. От, скажіть. Збільшити кількість замовлень щодо відеозйомки. Яким чином, як це досягти? Збільшити кількість замовлень. Тобто це є також ідея, яка прийшла, і треба її реалізувати. Першочергово нам треба подивитись, які ми дії застосовували для того, щоб реалізувати попередні наші продукти. Реклама в інтернеті. Тобто ви от попередньо реалізовували ваш продукт з рекламою в інтернеті. І які результати у вас були? Ну, частково було. Тепер вже почали співпрацювати з весільним агентством. Вони вам шукають клієнтів за відсоток? Поки що ще віддачі немає. Тільки кінець сезону тільки оцінювалися. Я вам скажу просто... Почався піст, і зараз це не актуально. Вже треба чекати з весни знову на сезон. Коли, наприклад, у мене було створення проєктів, я думав, як їх будуть шукати люди. Тобто, от як вони їх шукають. Коли я шукав, наприклад, на весілля відеооператора, я звертався спочатку по знайомих, а тоді до реакції питання інтернету. Хто так само робив, хто одружений? Як ви шукали відеооператора на зйомку? Давайте допоможемо реалізувати продукт. Ви все ж шукають по знайомих. По знайомих мене спочатку. Мене дуже часто питають, там, чи збирати когось. Бо я трошки раніше був. Ви там був? Ага. Ви знімали також? Фотки. Ага. Ви знали, що більшість людей, якщо ви проведете опитування, так? Ви знаєте, як легко спільно робити для спільної ідеї, що більшість людей шукають ваш продукт в інтернеті. Щоб вже подивитися готові зв'язки людей. Якщо бути правильно, вам також треба зрозуміти, що ви хочете збільшити кількість замовлень для того, щоб збільшити капітал. Тому ця ідея також для реалізації грошей. І, ну, це, тобто, буде два поєднані запитання. Для реалізації купівлі транспорту. Для реалізації купівлі щоб транспорту. Щоб пізніше його використовувати в своїй роботі. Ідея прийшла купити транспорт, відповідно вже стався ланцюжок. Значить, збільшити, чому я професіонал. В цьому я збільшую кількість, значить, зйомок, зможу за такий-то період я купити свій авто. Тобто ви вже склали ланцюжок і фінальним таким процесом цієї ідеї збільшити кількість відеозйомок. Якщо ви хочете, ви можете подивитися, скільки людей шукають в інтернеті вашу нішу. Ви пробували це робити? Через контакти. Я би рекомендував вам зайти взагалі на ресурси, які, як я зараз роблю. Я дивлюсь, скільки людей шукають нішу, в якій я допомагаю. Заходячи в WordStat, є такий Яндекс WordStat, або в Google є також сервіс, де можна подивитись тренди. Слова тренди, які скільки вбувають. Ви дивитесь, моніторите, скільки слів і які запити люди вносять, і стараєтесь дати можливість себе показати цим запитом. Це дуже класна штука, є такі, ну, Genius Marketing, можливо, чули про нього. Він це просуває дуже активно, і в першу чергу я би хотів зразу скласти такий ланцюжок для простоти. Подивіться декілька його відео для реалізації власних продуктів. Тобто вже маєте підказку, і він допоможе вам вашу професію вивести на прибутковий, більш прибутковий рік. Його партнер? Таким чином ми беремо вашу ідею і згадуємо те, що ви хотіли з неї отримати. Який ваш фінішний результат від ідеї? Вам треба знати, що ви від неї хочете. Тому що якщо ви знали, що ви хочете кудись поїхати, а ви не знали, що поїхати хочете в Одесу, або там, чи в Київ, чи в Одесу, коли ви доїдете так, куди ви хочете, якщо ви не знаєте, куди ви хочете доїхати. Як ви будете знати, що ви доїхали? Так, ми побачили ще картину, що машина, в принципі, була стимулом для того, щоб збільшити кількість зйомок. А зйомки принесуть гроші. Тобто, якщо ви визначили глобальну ціль, подивіться, який характер вона несе в кінці, що ви з неї хочете отримати.
кого фінішна пряма ваші ідеї – це гроші? Підніміть, будь ласка, руку. А в кого задовільнити потреби суспільства і зробити життя комфортним? Що ти? Що ти мухлюєш? Він хоче при цьому щось зробити. Кожен є свої цілі. Вам треба дивитись, наприклад, що ви хочете реалізувати. Тому що гра «Почати знову» першочергово створювалася для того, щоб збільшити кількість посмішок в нашому суспільстві. Після чого, коли вона почала приносити деякі прибутки, я подивився, що вона справді приносить їх, навіть коли цього не хотів. Просто я робив ці кроки, і коли мене зараз запрошують проводити цю гру, наприклад, на різні фестивалі ігрові, то і отримання йде грошей за це, повірте, дуже приємно співпадає, тому що люди приходять для веселі, йдуть звідти на веселі, а ще й додатково отримується капітал. Ще платять за то. Ще й за то платять. І ще сам сміюся, і просто цей сміх не передати. Я отримую постійне задоволення від цього. І після цього я починаю, приходячи додому з фестивалю, я не йду спати, а йду цю енергію втілювати от ці ідеї, протоптувати нові стежинки. Де я можу стати кращим? Що я можу ще покращити? Так, давайте йдемо далі, бо я бачу, в нас вже 5 хвилин залишилось. Це офіс, де я проводжу, ну, це наш офіс, можливо, в Стамбул. Я там проводжу навчання. Просто я згадую, ну просто ще нас ще був Юрко, його зараз немає, тут обрання мозку, тому я так на аудиторію зразу реагую. Я там проводжу навчання по Форексу. І знаєте, я дуже вагався проводити навчання. У мене була ідея, але оцей страх, то, що говорив Олег, так? Думки інших, наприклад, коли в нас була якась там, не знаю, відомо, день народження, коли святкуєте. 10 людей хоча б, щоб було, і ви пробуєте сказати власне слово. Сказати власну думку. Ви пробуєте якось втиснутися туди, і вас виштовхують постійно, тому що кожен хоче сказати щось про себе. У кого були такі ситуації, що він хотів щось сказати, його просто виштовхували, і було, ну, не то, щоб образливо, а отак неприємно справити. Тобто, і ці моменти, вони породжують в нас оцей якір підсвідомий, що ми не можемо реалізувати власну ідею, яка б не була курйозна. Наприклад, якщо ви хочете відкрити підприємницьку діяльність, коли я з ним стикнувся, я хотів продавати речі. І коли казали, що це спекулянти, почали, ну, це спекуляція, ти обманюєш. Мені довелось пройти шлях трансформації, тому що я тепер роблю це як з користю для людей. Я доставляю їм, людям, товар, потрібне їм місце, просто за невеличку комісію. Виграють всі. Держава, я, клієнт, тому що йому не треба було далеко ходити. І виграє також фірма, яка виробляє цей товар, якщо бути посередником. Тобто ця трансформація має бути у вас. Ви маєте бачити, що вашу ідею можна реалізувати. Виграє ще водій, якому ви хочете. І водій. Маркетингове агентство. Так. Повертаємось до ваших реалізованих проєктів. Бачите, я сьогодні дуже мало чого захватив з цього всього, так? В коучах я вам відправлю листи, прийдіть собі, прокачайтеся. І потім напишіть там, розтік не працює, або розтік працює. І тут обов'язково буду чекати, тому що це тільки тестується. Мені буде приємно, якщо вам це допоможе. Згадуємо попередній досвід. Самий перший пункт, який ми з вами записували. Ті проєкти, які ми реалізували. Хто побудував будочку, хто там зробив бабусі приємно, хто там налагодив ремонт в квартирі, хто там зробив ще щось в кладовищі. Згадуємо, як це відбувалося. Ідея, дія, результат. Вірно? Чомусь, блін, ідея прийшла, а якщо не діяти, вона сама не реалізовується. Підлежачі там не зробиться. Вам потрібно зрозуміти, що в будь-якому випадку ви дієте, а знати, чи це правильно, чи ні, це тільки покаже досвід. Тому що ваша ніша, якою ви займаєтесь, потрібно тестувати. Коли приходять трейдери, знову, наприклад, і хочуть зі 100 баксів зробити мільйон. $100 хочуть зробити мільйон доларів. Як ви відреагуєте на таке?
А людей це серйозно вклалося в голову, він хоче прийти і почати вже заробляти, і ще великі гроші. А коли запитати його, дивись, тобі треба пройти оцей курс, або почитати оцю книжку, або зробити це. О, та ні, то тут довго. Давай якось простіше, що є ж якась стратегія. Якщо падає, то буде. А хто буде діяти? От хто буде діяти за нього, він хоче. А якщо ще не діяти, він може зробити 100 доларів, 200, 300. А якщо він не буде діяти, він просто зробить з тих 100 нуль і піде шукати ще ті 100 доларів, щоб знову зробити мільйонник. Тобто ці дії у вас мають бути, ви будете прокачувати свою стежинку в мозку. І тільки дії допоможуть вам досягти чого? Супер. Оце відео, це перше наше відео, Олег кудись вийшов, хотів його похвалити. Це його камера, бачите? Ви бачите, це правда? Це 2 роки тому ми зібралися ось. Я і Олег, і оцей наш хлопчик також високий Олег. Зробити перші відеозйомки. Було бажано піти з відео. Як перед камерою. Ну так ну нічого, так і ділитись досвідом. Ну все рівно якось незручно, ніколи не цей. Перед камерою взагалі всі бояться виступати. Як я буду виступати перед камерою? Але дія за дією робить мене професіоналом в цій ніші. Можливо, хтось стикався з моїми відео в Ютубі або в ВКонтакті, соцмережах, групах. Хто стикався? Мій, будь ласка, руку. О, супер, ну тут вже більше. Це виходить вже йде на автомат, тому що я знаю, що я робив колись. Я колись переживав, захвилювався зовсім про інше, те, що мені не потрібно, я робив помилки на цьому. Дивлячись ці відео, передивляючись їх знову, я бачу, добре, що це покраще. Добре, що цього не покраще. А чому і це ще не покраще? Дії доведуть до результатів. Тобто, так, от самодосконалення мусить бути у вас. І ви маєте зрозуміти, що зі 100 баксів мільйон зробити без дій важко. Це улюблена дошка, на якій ми постійно помальовуємо різні корисні штуки по трейдингу. І вам важливо також бачити ось це, що ви індивідуал. Ви індивідуальні. Вам може не підійти стратегія іншої людини для розвитку цієї чи іншої ідеї. Як думаєте, чому? Своя призма різняється. Що? Своя призма. Супер. Свій досвід, обставина. Там досвід, навики. Наполегливість різні. Методи. Підходи. Ну, коші ідеї. Якісь класні такі. От хочеться сказати, але не хоче. Ну, тому що ідея є, в принципі, хочеться відповісти, але є страх внутрішній сказати. Ну, можливо, скажуть, блін, то неправильно. І обернуться, як всі подивитися. І всі будуть дивитися в школі або в коледжі, особливо. Олег дуже класно піднімає спільні ідеї, цю системну освіту, та, як вона проходить. Тобто один виходить, а всі над ним ржуть, якщо він чогось не знає. Тобто, наоборот, якщо я не знаю, вони б мали йому допомогти колективу. А в нас, наоборот, виходить парадокс. І, відповідно, будується шаблон. Ми, як беремо таку штуку, що коли ми виступаємо і скажемо щось не це, або піднімемось на аудиторії, скажемо, отак. От скажемо, ні. А ви то питання задайте собі і скажіть, а правди ж нема. Звідки ти знаєш, що правда чи ні? Олег говорив нам, як вверх, так вниз, все безкінечно. Якщо нема правди, то, в принципі, ви прийдете. О, кінець слайдів. Дивіться, друзі. Ми з вами зрозуміли такий easy варіант прокачки вашої ідеї. Я сподіваюся, що ту ідею, яку ви зафіксували сьогодні, ви її винести з собою і прокачаєте. Тому що, якщо ви зараз прийдете додому і скажете собі, о, відвідав я тренінг, треба дати серіал. На жаль, як показує практика, ви відкладете його на завтра, а завтра відкладете на післязавтра, а потім скажете, та я вчора зробив. Вчора. Новоселі «Слуги народу» виходить скоро. Так. Давай сьогодні ще треба бігти додому. Пам'ятаєте, що вам не підійде стратегія якогось іншого. І прикольно, ви, пробуючи самі, пробуючи власними діями, помилками, починаєте розвивати свої власні ідеї, доводити її до цього моменту,
Як ви колись реалізували багато ідей, ми переконали, що їх реалізували, бо ви їх записували. Ви зможете це зробити. Я вам дякую за увагу. Гарного вам вечора і взагалі посміхайтесь, як завжди.